Перша ніч нового 2023 року здивувала волинські екстрені служби. Усі вони посилено чергували, а перед Новим роком проводили профілактичні рейди. Закликали волинян утриматись від гучних святкувань та використання піротехнічних засобів. Чи дослухались люди, дізнавались мої колеги. Новорічна ніч 2023-го стала просто взірцевою, зізнаються правоохоронці. Настільки відповідально волиняни поставились до застережень поліцейських та рятувальників. По всій області не було жодного випадку використання піротехнічних засобів. Поліцейські кажуть, якщо раніше говорили, що не було грубих порушень громадського порядку, то цієї новорічної ночі в області не виявили взагалі ніяких порушень. Громадяни дослухались до порад правоохоронців, не застосовували піротехнічні засоби, ні салютів, ні петард, жодних правопорушень у новорічну ніч зафіксовано не було. Новорічна ніч минула спокійно. Заклади розважальні і ресторани не працювали? Не працювали, порушень не зафіксовано. Комендантська година. Комендантське порушення, комендантської години також не було. А от рятувальники розповідають, сталося 7 пожеж. Близько 5 ранку вогонь спалахнув у житловому будинку в селі Березна Воля на Любешівщині. Ймовірна причина – необережне куріння. Люди, на щастя, не постраждали. Пожежу в Іваничах, ймовірно, спричинило порушення правил монтажу димаря. Гасили вогонь і на території дачного масиву у Ковалі. Пожеж в новорічну ніч резонансних або з наслідками, де громадяни травмувалися чи загинули, не було. Загалом на сьогодні от ми маємо зареєстрованих 7 випадків пожеж. Усі вони трапились у житловому секторі. Ну, можна сказати, через порушення певних правил пожежної безпеки, от які є, на жаль, актуальними для цієї пори року. Це порушення правил експлуатації приладів обігріву, коротке замикання електричної мережі та необережність при поводженні з вогнем. Якщо порівняти із минулим роком, кажуть ДСНСники, то рік станом на 2 січня уже був смертельний пожежний випадок. А от аномальна плюсова температура далася в знаки у Камінь-Каширську. Там рятувальники 1 січня відкачували талу і дощову воду із кількох присадибних ділянок.